розрахунку в ВК «Алю» по вулиці Блоки 45-ї кілометрі вилучені речі, які були в сонці. Цей пакет належить, що він упакований, підписи, що пам'ятаєте. Ті речі, які описані вже до судді, але оскільки по зброї, яка визначалась в балістичній фільтр, то ці речі більше все таки знаходяться. Крім того, в сумці також знаходились документи. Запитання, якщо ще бачено, сумка ваша. На даний час рекомендую на підставі статті 63 відмовитися від дачі показань, буде давати показання після дослідження світу показань. Це сумка, яка сторона обозначення вважає, ми демонстрували відео, яка перебувала в Білішевичі, подбає його власності. Це пояснюється наступним, оскільки в сумці, яку ми бачили на відео, було виявлено, бачимо, вилучено і упаковано цей пакет, який дан час називається, він був належним чином упакований підписи піднятих слідчих. В ньому є документи, які були вилучені з безпосередньо самої сумки. Саме водійське посвідчення водія, видане ім'я Білішевича Володимира 29.07.93 року. Також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, видане на Білішевич Ольгу Антонівну. То вказане доводить той факт, що сумка належить саме Білішевичу і будь-якій іншій особі. Крім того, знаходились гроші в сумці і картки, сигарети, ключі. Також в призначеній сумці знаходились... Ми тільки по сумці, зауваження, доповнення, потерпілі захисники, обвинувачення. Грішавіща, відповідно, що ми ожидаємо, відповідно, огляд був наданий для ознайомлення всім учасникам. Буде він знаходиться в камері, так? Так, я думаю, що вирішили, вирішили,